вітання всім глядачам каналу «Студіо». Говорити ми сьогодні будемо про одну з найрезонансніших тем, яка безпосередньо цікавить всіх мукачівців, в принципі, і багатьох закарпатців, які бажають відвідати місто номер один, принаймні так його називають у мукачівській міській владі. Ну, я представляю вам сьогоднішніх гостей. Це Іван Гарагонич, редактор видання «Панорама», Іван Білащенець, фінансовий експерт, і Іван Балога, заступник директора ПП «Мукачівський АТП». Отже, питання до вас усіх. Ви вже їздили новими рекламованими маршрутками, запуск яких переносився кілька разів, але перед цим мушу уточнити і вам, і нашим глядачам, що на превеликий жаль представники міської влади, представники комунального підприємства, які займаються новоствореними маршрутними таксі, на превеликий жаль, не змогли прийти, аби розказати вам, шановні глядачі, свою позицію щодо цих всіх питань, тому спілкуємося з вами. Отже, знову ж таки, повторюся, чи їздили ви вже новими маршрутками, які у вас враження? Ні, не їздив. Я не їздив. Я теж не їздив, але вчора при презентації тих автобусів я був присутній і чув, як красиво розказують, які вони хороші, які вони добрі. Ну, зараз в процесі передачі ми один обміняємося своїми думками, і нехай наші слухачі, послухавши наш, оцінять хоча би із тих слів, що ми будемо коментувати ті чи інші позиції. Як журналіст, враження? На жаль, так само не користувався, бачив на вулицях міста, але оскільки вони були настільки переповнені, що фактично вільного місця там не знайти, сподіваюся, що скористаюся громадським транспортом, коли вже будуть працювати ці квитки. Наші колеги-журналісти, зокрема з нашого інтернет-видання PMG.ua, вони побували, вже були в маршрутці, вони каталися, пробували, питали відгуки людей, звичайних мукачівців. Більшість відгуки позитивні, тобто людям подобається, це новаторство, це щось цікаве, ідея дуже цікава. Тим більше, що це все було дуже розрекламовано, дуже пропаговано, але, власне, є декілька нюансів, про які, очевидно, ми сьогодні поговоримо. Отже, перше питання – це скандал величезний, який виник і вийшов на загальноукраїнський рівень. Мова про 4,5 мільйони розтрати державних коштів, скажімо так, коштів платників мукачівців, коштів платників податків Мукачева, бо, простіше кажучи, Мукачева. Ось видання Івана, ваше видання, так, «Панорама», навіть отримало судовий позов від міської влади за те, що ви перепоширили інформацію від Нацполіції. Не знаю, чи є це коректно позиватися, скажімо, до ЗМІ, принаймні вже в демократичній нашій Україні, але ваші питання, чи виникли у вас питання, чому саме ви, адже цілий ряд інших видань опублікували це все. Цікавий правовий прецедент. Чому? Тому що, наскільки відомо, цю інформацію поширювало десятки, навіть сотні різних видань, зокрема, такі провідні телеканали, як «Інтер», «Еспресо», «ТВ», «24 канал», в тому числі такі видання, як «Українська правда», «Цензорнет». І коли ми побачили в позовній заяві, що наше видання стоїть перше, ми якось, чесно кажучи, здивувалися, оскільки вбачаємо в цьому, в принципі, спробу якусь, напевно, тиску на медіа. Для чого це робилося, наразі не зрозуміло. Я думаю, що оцінку правову цій позовній заяві мають давати судові інстанції. Ми вже побачимо безпосередньо в суді, чим це все завершиться. Ви готові відповідати суді, очевидно? Звичайно, тому що Цивільним кодексом України передбачено, що ЗМІ, які поширюють інформацію офіційних джерел влади, вони не зобов'язані перевіряти її. Тобто, не знаю, можливо, через певну нефаховість або некомпетентність ті юристи, які складали позовну заяву, або вони цього не знали, або вони просто закрили очі на це. Ну, власне, це було офіційне повідомлення, розміщене на сайті Національної поліції. Так. Це одне питання. Інше питання про те, що минулого року президент підписав закон, який передбачає відповідальність на тиск на ЗМІ. Свого роду ось такий тиск ми можемо, власне, і побачені по відношенню до вас. Отже, власне, якщо говорити про розрекламовані маршрути, про те, що багато разів переносився запуск, нарешті їх запустили, що ви скажете як фахівець? Якою є ваша думка? Чи насправді все так добре, чи, можливо, є певні недоліки, але про які треба десь, можливо, людям очевидно знати? Моя особиста думка така. Я можу сказати, що пасажирський транспорт є одним із основних галузей щодо життєдіяльності того чи іншого населеного пункту. Пасажирські автобуси, які влада закупила на сьогоднішній день в кількості 20 автобусів, могло прийматися рішення іншим шляхом. Тобто, цю кількість автобусів, якщо вже хотіли поновити склад, рухомий склад в місті, цю кількість автобусів могли закупити і перевізники. Якщо влада з ними пішла на компроміс, сіли, обговорили громадські слухання, що треба зробити, для чого. І я впевнений, що перевізники
ці 20 автобусів купили би і поставили би на ці маршрути з цими пандусами для забезпечення перевезення пільгової категорії населення. Ну, цього влада не зробила. Влада зробила так, як вона зробила. Вона з міського бюджету виділила 80 мільйонів гривень. Куди ці гроші підуть? Ну, 20 автобусів закупили, а інші, не знаю, згідно закону, влада не має можливості, по закону не може більше як 50% відсотків діяти на ринку перевезень, тому що це є антимонопольний комітет їм не дозволить. Або будуть створювати ще якесь інше підприємство. Знову комунальне? Ну, а яке ж, лише комунальне. Ну, що стосується цих автобусів, якщо вже от закупили, я б хотів сказати, що от ви пройшов конкурс, 22 числа пройшов конкурс. Чому влада не поставила ці автобуси, які пристосовані для перевезення пільгової категорії населення, на всі напрямки маршрутів? Тобто з 1 по 18, хоча б то по одному автобусі для перевезення пільгової категорії населення? Вона цього не зробила. Чого вона цього не зробила? Вона поставила автобуси лише на ті маршрути, які вигідні для влади, тобто високорентабельні маршрути. Маршрут номер 2 генерала Петрова Зекел. Я, вибачаюсь, буду говорити по вулицям старої назви, того, що новий не запам'ятав, і для населення міста буде краще. Маршрут номер 3 Івана Фанкраті Мірязєва. Теж саме поставили по 8 автобусів, на якому працювало 12 автобусів. І маршрут номер 9 був досі Півзавод. Було 4 автобуси. На даний час їх розділили на, тобто зробили от в цьому напрямку зробили реорганізацію автобусної мережі. 2 автобуси Півзавод досі так і залишився. І 2 автобуси, Півзавод, вулиця, такий же само напрямок руху, лише продовжили до вулиці Пушкіна. Я би хотів ще раз сказати, що ці кошти можна було використати раціональніше владі. Тобто, у нас не в найкращому стані дороги, тротуари, тим більше всі говорять, що місто Мукачево одне перше у Закарпатті. Ну, воно не перше того, що, от дивіться, що би я хотів ще сказати. У нас немає ні аквапарку, у нас немає ні нормального басейну. В Берегові є, в Рахові, в Тячові є, в Хусті є, всюди є. Ну, Мукачеві немає. Буде. Якщо б влада подумала от за ці кошти, які вона витратила, ну, на мою думку, нераціонально, могло бути і у нас і басейн, і дороги кращі, і тротуари теж саме. Іване, питання таке до вас. Дуже багато журналістів, колеги, їздять містом, так? На вашу думку, чи продумана логістична мережа? Ну, мені складно стосовно цього говорити. Чому? Тому що я не є експертом у цій галузі. Відповідно, стверджувати, що це оптимально чи не оптимально, не можу сказати. Є, звичайно, певний символізм. Тобто, наскільки відомо, Борок-Телеп не отримав свою нову маршрутку. Той електорат, який завжди свідомо з кожних виборів, з виборів до виборів підтримує місцеву владу, він зараз вийшов обділеним. Я думаю, що в цьому так само люди мають задуматися, чому так трапилося, і зробити певні висновки з цього всього. Ну, власне, їм подарували певну вулицю з певною назвою, очевидно. Ну, це ми іронізуємо трошки, так? Ось таке питання в мене. Скажімо, є вулиця Духновича, так? Де знаходиться комплекс ДЮ США, де знаходиться військкомат, де знаходиться житловий мікрорайон, де знаходиться врешті парк? Як туди добратися? Людям, які не мають автомобіля або які просто не мають сил іти пішки? У цю точку, відповідну точку, яку ви назвали, немає пасажирського транспорту і ніколи не було. Я колись працював керівником диспетчерської служби, і я давав пропозиції міській владі щодо відкриття цього маршруту, запустити хоча б 1-2 автобуси з інтервалом півгодини для того, щоб мали діти, пенсіонери, і там же є реабілітаційний центр, щоб мали можливість доїхати до цих відповідних точок. Але на сьогоднішній день, навіть от влада казала, що зробили реорганізацію маршрутної мережі, на сьогоднішній день навіть не було заплановано цього маршруту. Таке питання, знову ж таки, де купити квитки? Поки що перші 3 дні це все було безкоштовно. Не знаю, можливо, такий подарунок був, можливо, через те, що поки не організована мережа. Ось ваш сайт теж публікував, здається, так, де можна їх придбати? Так, ми давали цю інформацію, але от, напевно, якщо ми почнемо говорити стосовно квитків, напевно, потрібно говорити про саме інформаційне забезпечення щодо презентації цих автобусів. На мою особисту думку, воно було повністю провалене. Чому? Тому що акцент робився на сучасні засоби зв'язку, такі як соціальні мережі, в тому числі Facebook.
Звичайно, там було багато інформації, але є величезна проблема. Люди, які користуються Фейсбуком, в більшості не їздять на громадському транспорті. І, відповідно, в даному випадку, я думаю, що потрібно було більше акценту зробити якраз на поширення інформації серед старшого населення. У нас вже зараз були випадки, в тому числі сьогодні, коли людина зверталася в точку продажу і на неї дивляться з квадратними очима, тому що ніхто не знає нічого про ці квитки. Відповідно, я думаю, що напевно, комунальному підприємству варто звернути більш активну увагу на це питання і вирішити його якнайшвидше, тому що від цього залежить якість і комфорт мукачівців. Це дуже важливо. Ну, власне, на превеликий жаль, не можемо запитати це у представників КП «Громадський транспорт», тому що не змогли взяти участь у нашому ефірі. Але наскільки зручно це буде для пересічних мукачівців, адже не всі молоді, не всі вміють користуватися гаджетами, не всі мають модні картки і не всі мають картки мукачівця. До чого я веду, власне, мова про пенсіонерів, ті, які не мають поки що картку мукачівця, які живуть десь у Мукачівському районі, які приїхали з інших міст, областей. Вони змушені, очевидно, так, що платити. Я думаю так, що з самого початку, якщо це буде введено все в дію і буде більш-менш нормально, буде хаос у зв'язку з тим, що да, насправді, так як ви сказали, що з села прийдуть необізнані люди, там навіть не інтернету немає нічого, без квитків, без нічого, а їй треба відповідно доїхати з певної точки від початку до кінця, де взяти цей квиток. Якщо от в ранковий час приїде, буде кіоск закритий, де взяти квиток. Я б тоді запропонував владі паралельно ввести і картковий проїзд, і готівковий. В автобусі так мали б мати на всякий випадок білети, щоб обілечити ту чи іншу людину, яка прийшла десь із-за меж нашого міста. Пане Іване, ще не можу вас не запитати. Спілкувалася сьогодні телефоном з головою асоціації перевізників. Він каже, що навіть тих перевізників, які курсують старими рейсами, так, старими автобусами, змушують купити валідатори. Вартість одного близько 40 тисяч гривень. Ну, я б сказав так, що вартість цього валідатора, наскільки я знаю, по інтернету дивився, можна закупити його від 8 до 15 тисяч гривень. А де, звідки вони суму взяли 48 тисяч гривень, я навіть не знаю. І ще хочу сказати, що от влада відповідно до умов договору навіть зобов'язує їх купити у певного комунального підприємства, яке їх буде встановлювати, тобто у нашого місцевого комунального підприємства. Я б до перевізників звернувся і сказав, що їм потрібно зібратися там більше 20 автобусів і закупити на пряму від виробника і навіть з установкою тут буде стояти не більше 20 тисяч гривень. Ну, власне, пане Іване, до вашої теми переходимо. Під час підготовки до ефіру так вийшло, що знайшли дуже багато цікавих речей, зокрема, і того підприємства, яке, через яке закупили автобуси і, власне, за якими потім вийшли ось такі скандальні заяви Нацполіції. Я би хотів трошки відкрити очі нашим мешканцям міста Мукачево. Я би хотів звернути увагу на декілька моментів, які виникли в процесі підготовки до запуску цих автобусів для міського перевезення. Перше, я би дуже радий, що сьогодні ми нарешті запустили ці автобуси. Я вважаю, що кожен мешканець міста Мукачево заслужив, щоб ви комфортабельно їздити. Він заслужив, щоб ви обслуговувався комфортабельно, щоб ви якісні перевізники були. В принципі, як і говорив пан Іван, кошти, які будуть виділені на закупку цих автобусів, я рахую так, як і Іван говорить, що треба було використати зовсім по-другому. І треба було скористатися тим моментом, поставити вимогу тим перевізникам, які до сьогоднішнього дня працювали, і закупити ті ж або, може, і кращі автобуси і, в принципі, покращити ці маршрути якісним перевезенням. На жаль, наша влада пішла другою дорогою, вона створила комунальне підприємство, прийнявши програму, виділивши понад 80 мільйонів коштів. На протязі 4 років вони повинні це використати. Ми подивимося, куди вони будуть використовувати. Я би хотів десь з другої позиції, це, як я називав, плюси, які влада скористалася, але дивує одно, коли ми розглянули всю документацію, яка була предоставлена тендерній комісії для
визначення переможця, від кого будуть закуповувати ці автобуси, то ми були здивовані, чому тендерна комісія не вникла і не проаналізувала, що це за підприємство, яке було визнано переможцем. Ну, назву. Це приватне підприємство «Альбія», місто Львів. Я вам скажу, засновник є і директором, який сам себе призначив, є підписантом, і на фірмі він працює один. Живе у Львівській області, в якомусь селі. От ви можете собі, я, простий громадянин, можу собі представити, що уже якісь є, я вважаю, ну... Зерно сумніву вже зерочується. Зерно сумніву очевидно, точно так? Є. Друге питання. Подивившись, скільки вартує цей автобус на авторинку в 17-му році, станом на травень місяць, то ціна його, враховуючи комплектацію, десь біля 1 400 000 – 1 700 000. Ви розумієте, витрати на один закупку одного автобуса для мукачівського бюджету склало 2 221 000. Ну, ви бачите, проста арифметика. Якщо купили 20, де зайво, ну, зайво, не зайво, це нехай доказують контролюючі органи, зайво сплачені понад 500 тисяч, то ми бачимо, яка в скобочках економія склала при закупці цих автобусів. І це при тому, що комунальне підприємство єдине, як вибрало самі, як вже пан Іван говорив, самі рентабельні маршрути. І на сьогоднішній день забезпечили тільки три маршрути, які можуть приносити їм прибутки. Іван Васильович, мушу вас запитати, власне, якщо зайшла мова про комплектацію автобусів. Вони наскільки мають бути, ну, обіцяли, так, обладнані будуть пандусами, Wi-Fi, кондиціонер, всі ці системи. Яка вартість таких автобусів на ринку і чи це вбудовані, якби, опції у ці всі автобуси? Ну, наскільки я дивився, ціна цього автобуса, як вже Іван Іванович сказав, 1 400 000. А вже до комплектації, я не знаю, де, звідки вони цю докомплектацію брали, хоча от я дивився цей автобус, який викидає пандус, тобто не гідравліка, а водій повинен вийти з цього автобуса. Ви представте собі, коли стоїть в центрі автобус. То у цих нових, які в нас. У цих нових автобусів, так. Виходить водій, він повинен вийти, витягнути цей пандус, щоб інвалід на візку зайшов в автобус. Згідно з законом України про транспорт, він не має права вийти з свого робочого місця. Не дай то Боже, якась біда станеться, якийсь наркоман заскочить за кермо і поїде. От що тоді буде? Якщо, от враховуючи ці пандуси, то ця ціна коливалася би, якщо з гідравлікою, гідравлічною викидкою цього пандуса, до 1 900 000 максимум. Більше цей автобус не стоїть на ринку у нас на Україні. А от куди вже ділися там 300 тисяч гривень, не зрозуміло мені. Очевидно, фахівці з відділу з економічними злочинами також аналізували попередньо певні моменти. І ще одне. Нам, якщо пам'ятаєте, так обіцяли, що це будуть автобуси європейського виробництва на самому початку, ще в кінці минулого року, на початку цього. Чи це європейські автобуси? Ну, бачу, що Черкаський завод такий виготовляє. То це європейський. Ну, я розумію, що Україна – це Європа, так? Це автобуси українські, ніякі не європейського взірця. Так, як, Вікторія, вчора, коли презентували і рекламували, як будуть працювати ці автобуси, то було певними фахівцями там заявлено. Це шасі китайські, базова комплектація, ну, в Черкасах. От і весь європейський ринок, який ми сьогодні рекламуємо, що ми будемо жити по-європейськи, будемо купувати європейські товари, європейський транспорт і так далі. От це вам обіцянка, яка продовжує бути обіцянкою. Ну, на жаль, знову ж таки, не можемо почути думку протилежної сторони. Що б ви сказали з цього приводу, як журналіст, як громадський активіст?
Ну, насправді, я вже говорив про те, що ідея сама реалізації громадського транспорту, вона ідея цікава. Ідея хороша, цікава. І варто відзначити те, що все ж таки будемо сподіватися, що ці автобуси прослужать довго, але знаючи на специфіку нашого регіону, знаючи на наші дороги, бруківку і все інше, є величезна підозра і страх, що найближчим часом вони вже будуть якось там ламатися і відповідно будуть виникати якісь нюанси з ними постійно. Я б хотів акцентувати увагу, що все залежить, в принципі, від містян в тому числі, наскільки вони будуть акуратно і дбайливо ставитися до цього транспорту. Звичайно, те, що ми спостерігали ці три дні, мені здається, це не зовсім адекватно. Чому? Тому що, коли переповнені автобуси, це відповідно величезне навантаження, і в будь-якому випадку можуть виникнути певні нюанси. І відповідно, в даному випадку я сподіваюся, що все ж таки ситуація нормалізується, люди розберуться із цими питаннями, і воно буде працювати справно. Є одне величезне побоювання, оскільки я досить багато подорожую і був за кордоном багато де, я бачив, як складно навіть за кордоном з цими, наприклад, картками, оплатою і тому подібне. Виникає дуже величезне побоювання стосовно того, наскільки наші пенсіонери будуть в змозі навчитися користуватися подібними системами, оскільки вони дійсно є складними для користування. Ось ви кажете, власне, про те, що містяни мали би дбати про чистоту, порядок в автобусах і так далі. Ну, звісно, це ж придбані автобуси за їхні кошти. Так. Це ж не за кошти якогось банку чи якогось приватного підприємства і так далі. Це ж саме містяни будуть оплачувати і зарплату водіїв, і їхню нову уніформу, так здається, вони так. Всі гарно одягнуті. Вікторія, продовжити те, що виступав Іван. Я би хотів просто звернутися до кожного із нас, тому що якраз і Вікторія наголосила, що да, ми будемо, я думаю, відсліжувати так, як любий мешканець свого міста, який він любить, любе нововведення, що зробила влада, так як ми владу уповноважили робити ту роботу, яку вони обіцяли перед виборами, ми сьогодні довірили нашій владі модернізувати наше життя. Але я би дуже хотів, щоб ми десь через три місяці не розочарувалися в цих автобусах. Це раз. І по-друге, як і Вікторія наголосила, я би дуже хотів, щоб кожен із нас розумів. І то, що Іван, пан Іван наголошував, що перевізники до сьогоднішнього дня, які перевозили наших пасажирів, вони були платниками податків, з яких купувалися ці автобуси. І вони мають повне право відстоювати свою позицію при будь-яких обставинах. І я би теж звернувся до всіх наших мешканців. То, що другий пан Іван наголосив, що бережно відноситися до власних автобусів. Але ми повинні розуміти, що і влада повинна відноситися до наших мешканців з тим, що купувати якісну, як і заявляли, якісну продукцію, щоб через три місяці, не показуючи пальцем на наших мешканців, що вони зроблять щось не те, тому іде, не використовується цей транспорт неякісно. Це раз, і я би дуже хотів, щоб кожен розумів, що за рахунок ваших грошей, за рахунок ваших коштів був придбаний цей міський транспорт. Власне, знаєте, до нас багато журналістів спілкуються із мукачівцями, пересічними. Багато людей сподівалися на те, що ціна принаймні не буде великою, про те, що можливо десь вона буде трошки зменшена. Адже знову ж таки і зарплати, і це все фінансується коштом міського бюджету. Звісно, що поки що інформації немає в відкритому доступі, оскільки обійдеться зарплата водіїв, оскільки обійдеться обслуговування, оскільки обійдуться ці всі інші речі. Але питання до вас, Іване Васильовичу, скільки підприємців лишилось зараз без роботи? Скільки втратив, знову ж таки, міський бюджет, очевидно, від, можливо, десь, не знаю, неузгоджених рішень, не хочеться казати непродуманих, адже ви кажете, що можна було, очевидно, оголосити умови на проведення наступних тендерів? Ну, на сьогоднішній час, наскільки я знаю, то залишилося без роботи десь біля 30 водіїв, а може і 40, тому що 20 автобусів влада закупила, поставила їх на маршрут, біля 20 водіїв втратило свою роботу. Що стосується заробітної плати, на сьогоднішній день невідомо, скільки там будуть платити. Фактично, скажу вам правду, от водії, які працювали у перевізників, вони могли собі щось і взяти, крім зарплати. Але на сьогоднішній день ясно, що тут не буде. А яка зарплата буде? Ну, не більше, в розмірах десь 5-8 тисяч гривень повинна бути.
на мою думку. А от насчет ремонту цих автобусів, поки що невідомо, де вони будуть стояти, де будуть ремонтувати. От скоро наступить зима, теплих приміщень немає, це всі дизеля. Як вони будуть їх заводити? От хочу вам навести приклад, що от нашого одного перевізника, підприємець Бахтін Олексій Васильович, у нього був належним чином зроблений автопарк з обогрівом, бокси з обогрівом, автобуси стояли в теплі, механіки мали роботу у теплих приміщеннях. Медики, все було зроблено для того. Ну, влада пішла на такі недосконалі поступки, що фактично від нього, і не тільки від нього, а в інших перевізників половина автобусів забрала. Ну, зрозуміло, що старий автопарк необхідно було оновлювати, але, очевидно, це можливо, треба було робити якимись трошки інакшими методами. З чим звернетися до мукачівців, до закарпатців на сам кінець? Ну, я б хотів мукачівцям і закарпатцям теж побажати, щоб приїжджали в місто Мукачево, дивилися на ці наші оновлені автобуси, відповідно їх стерегли, не відносилися так до в автобусі, як до попередніх старих автобусів. Ну, а до влади звернення таке, що побільше роботи робили б таких, як ремонт доріг. Хочу вам додати, що недавно був свідком, позавчора, що автобус от виїжджав із вулиці Чайковського до поліклініки. Ну, чоловік, може, 50 сиділо в ньому. І задню частину, як у асфальт ударив, аж іскри пішли. От це технічний стан європейського автобуса. Ну, я б, наприклад, був би хазяїном міста, я б такі автобуси не купив. Це не просто так, а я своїми очима бачив, що з автобуса було. Для мукачівців здоров'я, щастя, натхнення і всього найкращого в перевезенні у нас у Мукачево. Так. Я би хотів звернутися до наших мешканців, щоб вони розуміли, що це тільки перший крок. Майбутнє за покращенням, я думаю, що це все буде добре. Єдине, би розуміли, що тільки через їх особисте активне життєву позицію буде влада робити то, що захочуть наші мешканці. А до влади я би хотів сказати одне. Дуже жалію, що ми знову не зустрілися з владою тут, на цій площадці, на цій дискусійній площадці, де би могли викласти дві позиції, і нехай би наші мешканці чули, що може сказати влада, чому така ціна за автобус, чому не було ніяких рекламної роботи до введення цих маршрутів, чому не було роз'яснення роботи, чому не було роботи з пенсіонерами, чому не було активніша видача тих же карток Мукачева і так далі, і так далі. Влада робить кроки після того, як хтось виступить, хтось прокритикує, хтось десь у пресі свою позицію вискаже. І завжди чомусь винувата М-студія. Сподіваюсь, бачимо, що не завжди. Ось і панорама наразі так само. Що скажеш? У виступі попередніх двох ораторів досить багато звучало слово «влада». Хотілося б звернутися до мукачівців і сказати, перш за все, щоб вони усвідомлювали, що влада – це ми. Влада – це звичайні громадяни, які кожен день йдуть на роботу, з заробітні плати яких йдуть відрахування в бюджет міста. І, відповідно, від нас буде залежати, яким ми бачимо місто завтра. Чи воно буде сучасне, дійсно європейське. Ми маємо контролювати це, ми маємо дивитися. І я сподіваюся, що це перший крок автобуси, цей громадський транспорт, але не останній на шляху дійсно якісного розвитку міста у правильному напрямку. Дякую вам. Дякую за те, що взяли участь у сьогоднішній програмі. На превеликий жаль, ми не змогли почути представників КП «Громадський транспорт Мукачева», але, власне, є інформаційні сайти міської ради, є сторінки в соцмережах, тому там є оприлюднена їхня позиція. Дякуємо за те, що ви з нами. Тримайтесь і нехай все буде добре.